Сьогодні ми поговоримо про взяття внутрішньо переміщених осіб на соціальний квартирний облік для отримання житлових приміщень для їх тимчасового проживання. На жаль, це питання є дуже актуальним на теперішній час, оскільки значна кількість громадян України змушена була покинути власне житло і переїхати до інших регіонів. Отже, хто має право стати на соціальний квартирний облік? Перше – це внутрішньо переміщені особи, які не мають іншого житла для проживання на підконтрольній українській владі території. Друге – це особи, житло яких знищено, пошкоджено та непридатне для проживання. Хочу звернути увагу, що перш за все особа повинна бути зареєстрована як внутрішньо переміщена, і взяття її на соціальний квартирний облік можливо лише за місцем її реєстрації в єдиній інформаційній базі даних внутрішньо переміщених осіб. При цьому члени сім'ї такої особи, що подає заяву, беруться на облік разом із нею, незалежно від їх місця обліку. Звичайно, для розгляду питання щодо можливості постановки на облік особі необхідно подати заяву. Заява подається до органу місцевого самоврядування за місцем її перебування. Разом з заявою необхідно надати копію відповідних документів, а саме копію документів, що посвідчують особу заявника та підтверджують громадянство України, копію довідки внутрішньо переміщеної особи та копії відповідних довідок членів її сім'ї, копію документів, що підтверджують родинні відносини заявника, а саме це може бути свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб, посвідчення опікуна або піклувальника тощо. Також надається копія реєстраційного номера обліку картки платника податків. Також необхідно надати копію документів, що підтверджують підстави пріоритетності в наданні тимчасового житла, якщо такі є. Необхідно зазначити, що першочергове право на забезпечення житла мають багатодітні сім'ї, сім'ї з дітьми, вагітні жінки, особи, які втратили працездатність, особи пенсійного віку. Також необхідно надати документи, що посвідчують представника, у разі якщо заяву подає уповноважена особа. Особі, яка подала заяву на розгляд, обов'язково видається опис документів, в якому зазначається інформація про дату реєстрації заяви, її реєстраційний номер та перелік документів, що були надані разом з заявою. Такий опис підписується посадовою особою органу місцевого самоврядування, яка їх прийняла. Заяву можна подати в такий спосіб. Перше – це особисто під час відвідування органу місцевого самоврядування або центру надання адміністративних послуг. Друге – через єдиний державний веб-портал електронних послуг. Третє – рекомендованим листом з обов'язковим повідомленням про вручення. І в цьому випадку також необхідно бути нотаріальне засвідчення підпису особи. Рішення про взяття на облік або про відмову у взятті на соціальний квартирний облік приймається уповноваженим органом протягом одного робочого дня після подання відповідної заяви. Що може стати підставою для відмови? Перше – це надання неповного пакету документів. Друге – подання документів з виправленнями. Третє – подання документів із заздалегідь неправдивою інформацією, що також, на жаль, буває. У разі відмови в постановці на облік заявнику надається письмова відповідь з чітким обґрунтуванням такої відмови не пізніше 3 робочих днів від дня прийняття такого рішення. Рішення про відмову може бути оскаржено заявником в судовому порядку. Але, звичайно, органи місцевого самоврядування
повинні не допускати таких випадків та намагатись вирішувати всі питання, що виникають. Хочу також звернути увагу, що законодавством встановлені випадки, коли проводиться зняття внутрішньопереміщеної особи із соціально-квартирного обліку. А саме, подання за місцем обліку заяви про зняття особи з такого обліку. Друге, втрати підстав, що дають право на отримання соціального житла. Третє, виїзду особи на постійне місце проживання до іншого населеного пункту. Четверте, одержання особою кредиту на будівництво чи купівлю власного житла. П'яте, надання особі земельної ділянки на будівництво житлового будинку. Шосте, виявлення в документах, що надавались особою при постановці на облік недостовірних даних. Звертаю увагу, що рішення про зняття особи з соціально-квартирного обліку приймається саме тим органом, за рішенням якого така особа була взята на соціальний квартирний облік не пізніше 30 робочих днів з моменту виявлення відповідних підстав. Про зняття внутрішньопереміщеної особи з соціально-квартирного обліку також особа повідомляється в письмовій формі. На сьогодні це головні моменти, визначені чинним законодавством, які потрібно враховувати сторонам при вирішенні питань щодо взяття на квартирний облік внутрішньопереміщених осіб.